Величезний привіт. Подивимось з вами на товари першої необхідності. Без цього нікуди. Правда ж. Подивимось, що в акції. Дякую вам за коментарі. Величезне вам спасибі за вподобайки. Підписуйтесь на канал та вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Туалетний папір вологий, 50 штук. Своя лінія для власників карти АТБ 26 гривень. Хустинки паперові, в упаковці 10 штук, 2,50. Антибактеріальні 15 штук, 9,80. А ось такі можна придбати за 6,70. Тут 15 штук, ще дешевше. Серветки паперові, 60 штук, в упаковці 15,90. Не забудьте, що в акції рушники паперові двошарові від своєї лінії, 2 штуки в упаковці. 28,90. Платні палички, своя лінія, 200 штук, 24,70. Так, нові з'явились серветки, антибактеріальні, упаковка йде 120 штук. Показую як новинку, 62 гривні. Серветки, своя лінія, 150 штук двошарові, в коробці картонній, 45,50. І ось такі можна придбати також 150 штук двошарові за 45 гривень. Серветки своя лінія 100 штук кольорові. 22 гривні за округлі копійки. Це також нещодавно з'явилось на полицях в магазині АТБ. Серветки вологі 72 штуки з клапаном. 41 гривня 30 копійок. Серветки дитячі вологі, 120 штук, 60 гривень. Пелюшки одноразові, розмір 60 на 90, 10 штук в упаковці, своя лінія. Зараз зі знижкою 78 гривень. Підгузки Хаггіс, 238, 60. Для власників карти АТБ. Зі знижкою трусики для дорослих, розмір М 161 гривня та розмір L 199 гривень. Зі знижкою жіноча гігієна. Жіноча гігієна Беллатінс 35,50. Белла Класік 20 штук, 27 гривень. Підгузки для дорослих, розмір М 529 гривень зараз зі знижкою. Та розмір L 604 гривні. Жіноча гігієна Тена Леді 37,50. На Леді Слім 52 гривні. Лібрес 10 штук, 49,30 в акції. Хороша ціна на гель для душу чоловічий. Тут пів літри, два види. 53 гривні в акції. Арко гель для душу 65 гривень, 240 грамів, 260, вибачаюсь. 21 гривня 70 копійок. Крем-мило від Розумний вибір, фейхоа манго та мангостан смородина 460 грамів. Мило своя лінія тверде 100 грамів по 10 гривень 30 копійок. Аромати в асортименті. Мило Тео рідке, авокадо, 300 грамів, пляшка з дозатором 47,60. Гель для душу чоловічий Нівея, три в одному з капсулами, 109,50, 250 грамів. Власники карти АТБ можуть спробувати ось цей гель для душу, тут йде майже 500 грамів, два види по 33 гривні.
гель для душу з ароматом кокос та ківі 500 грамів, 50 гривень, також хороша знижка, зверніть увагу. Кремовий гель для душ Дікора 400 грамів, якщо я не помиляюсь, це Іспанія, да. 400 грамів, Іспанія 83 гривні. В акції гель для душу для пиття Марсельє 62 гривні, точніше на нього така невисока ціна, як в іншому магазині. Ось дуже хороший також по ціні і по вазі, тут 750 грамів. Гель для душу кремовий, двох видах, двох ароматів, 86 гривень зі знижкою. Кремовий гель для душа Нівея 500 грамів, 117,90. А ось такий 250 грамів абрикос можна придбати за 65 гривень. Тут я бачу, з'явились якісь новинки. Мило рідке, оливкове та рожеві квіти по 49 гривень. 500 грамів. Це є Польща. Виробник Польща. Пляшка з дозатором. Трішки змінили пакування на дитяче мило Сатін. Пам'ятаєте, воно раніше в жовтих упаковках. Ось там далеко ще в старих упаковках. 250 грамів, 32 гривні. В акції тверде мило Факс. Також новинка, гель для душу, свіжий ментол, 500 грамів, Турція, 56,50, показую вам як новинку. Дитячий засіб 3 в одному, 350 грамів, 52 гривні, 30 копійок. Зубна паста дитяча Лакалут, 60 грамів, 44 гривні. Нова зубна паста на полицях АТБ дитяча, Colgate, 51 гривня. Нова зубна паста Parodontax. Зубна паста Colgate відбілююча, 50 грамів, 41 гривня, 40 копійок. Colgate зубна паста, 75 грамів, 42 гривні, 30 копійок. Зараз в акції паста Саніно, маленька, 50 грамів, 20 гривень, 40 копійок. Але як я завжди говорю, для своїх найкращих, візьміть краще велику, тут 100 грамів, вона вам вийде дешевше. Це економія, Total Care та Sensitive, 90 грамів вже, бачите, 30 гривень, 70 копійок, все одно вигідно. Лакалут Актив, 100 грамів, також зараз дуже хороша ціна, зверніть увагу, 75. Лакалут відбілюючий, 100 грамів, 81 гривня. А це якась новинка, зубні пасти L-Max, 114 гривень, не дешеві. Рексона, антиперспірант жіночий, 81 гривня. Також в акції Нівея, антиперспірант жіночий, 84 гривні. Антиперспірант Дав, 122 гривні. І антиперспірант чоловіча Рексона 77,90. Для гоління Піна Арко 300 грамів, 70 гривень, 40 копійок. Крем для гоління Арко 42 гривні зі знижкою. Нівея кульковий чоловічий 76 гривень. 35 гривень освіжувач повітря гелевий, 150 грамів. Аромати в асортименті. Зі знижкою освіжувач повітря Glade. Шампунь ментоловий, це йде виробник Польща, 300 грамів, 63 гривні. Повернувся шампунь Тео, але вже з алої вера. Це як новий, і також чоловічий, це також іде як новинка. Паста від маска від торгової марки Калос, 124,40 літр. І також в акції шампунь цієї фірми, також літр 124,40.
Шампунь Шаума в магазині АТБ можна придбати за 94 гривні 50 копійок. Для власників карти АТБ шампунь-кондиціонер для всіх типів волосся. Об'єм 400 грамів, лише 40 гривень. Знижка на пергамент, 5 метрів від своя лінія. Фольга харчова, від розумний вибір, 10 метрів. 30 гривень, 50 копійок. Зверніть увагу, зараз непогана ціна. Сама найкраща, мені здається, в АТБ на шампуні від Schwarzkopf Gliss 117,90, 400 грамів. Так, знову Польща. Романтік. Пляшка з дозатором. Що це таке? Шампунь. Шампунь Романтік. 500 грамів. І два види бачу. 114. Показую вам як новинку. Так, ще щось цікаве з'явилось. Спрей-філер для волосся, кератин, 200 грамів, 200 мл. Це наш вітчизняний виробник. 15 в одному. Це щось цікавеньке. Так, Dallas, усі знаєте торгову марку. Шампунь Organic, 900 грамів, сила 5 трав, 53 гривні. Господиньки, не забудьте за Domestos Ultra Білий, зараз на нього знижка 40%, літровий 78,90. Є ще навіть трішки дешевший, схожий на Domestos, гель універсальний, також літр 54,50. А маленький Domestos півлітровий можна придбати за 46 гривень. Засіб для миття посуду, концентрат, зроблено в Україні, пляшка з дозатором, цілий літр, 76,60. Для посудомийної машини капсули Fairy, 29 штук, 210 гривень. Засіб для чищення, найдешевший в АТБ, це від розумний вибір Ріо з лимоном, 34 гривні. Капсули для прання Нео, 2 в одному, порошок та гель в упаковці, 14 капсул, 129,50. Порошок для прання Тео Бебі, 41 гривня, 40 копійок. Містер Пропер для миття підлоги, цілий літр, 115,90. Серветки для господарчих потреб, 5 штук, своя лінія, 23 гривні. Забув показати донат, він тепер стоїть, бачу, вже третій тиждень зі знижкою, літр 167,50, і також можна купити зі знижкою запаску, також літр 100. Від своєї лінії Ріо для миття підлоги з лавандою, літр. Можна придбати за 52 гривні. Онікс 4 кг, гель для прання. Це універсальний, 148,90. Хороша знижка, зверніть увагу. Капсули для прання Wash & Free універсальні. В упаковці 19 штук, ексклюзивно в АТБ. 156 гривень, знижка 34%. Непогана ціна на капсули. Кисневий відбілювач, цілий кілограм, тільки в АТБ, зроблено в Україні, Wells. Знижка 82 гривні. А це щось таке нове, це універсальний порошок автомат. Вага тут, кіло 500, також зроблено в Україні, 57,40. Тайт 300 грамів колор, 54,40. Тайт 300 грамів, альпійська свіжість, 45 гривень для ручного прання. Це хороша ціна на капсули Persil, 161 гривня, тут 13 штук універсальні, здається, да, і колор є. Також 13 штук, так що зверніть увагу, господиньки. Да, це хороша ціна, тому що в іншому магазині вони дорожче, це найнижча ціна зараз на них. Порошок Persil Color 300 грамів, 56,90. Порошок для прання лоск вагою 2400, 252 гривні.
зі знижкою порошок Persil Color вагою 4500, 445 гривень. Фельдше Азура, усі знаєте, дуже хороший кондиціонер, 135 гривень 2 літри. Пом'якшувач для тканин Silan, об'єм 1 л, 400, 146. Savex парфум, об'єм 2 літри, майже 2 літри. Зверніть увагу, хороша ціна на 2 літри, 147 гривень. Savex парфум 900 мл, 79 гривень. Засіб для прання, гіпоалергенний, літровий, 105,70. Та гель для прання, Shim, 1 л, 800, 124. Для кольорових тканин. Власники карти АТБ можуть придбати Tide Color вагою 2100 за 215 гривень. Хочу вам побажати всього найкращого і до зустрічі. Всім пока!